Неповторна, чарівна та особлива. У кав'ярні Монкафе напередодні Міжнародного жіночого дня влаштували справжнє свято для прекрасної половини людства. У дружньому колі зібралось чимало успішних та безперечно гарних рівнянок, які впевнено крокують вперед і прагнуть позитивних змін. Щороку святкуємо 8 березня, збираємо своїми дівчачими компаніями. І в цьому році ми просто вирішили розширитися, запросити своїх друзів, партнерів. Переважна кількість наших гостей – жінки. От. І жінки, ну, скажімо, такі цікаві, талановиті. Я приходжу і бачу, що мені кожна з них чимось імпонує. Зустріч об'єднала не тільки вдячних відвідувачів закладу, а й бізнес-партнерів. У теплій та дружній атмосфері рівнянки провели час на відмінно і, звичайно, поділилися досвідом та своїми напрацюваннями. На мою думку, цей захід він був створений для того, щоб зробити ніби як клуб по інтересах. Перше, це познайомити жінок та чоловіків, які створюють власну справу, ведуть власну справу в місті Рівному. Кому цікаво було б долучитися до різних подій, стати партнерами, розповісти про себе, дати спробувати свою продукцію. А по-друге, це перший захід в місті Рівному, який був створений з метою висловити подяку всім клієнткам кафе «Монкафе». Долучилися до заходу, аби створити свято для жінок, і члени громадської організації «Час дій». Громадська організація «Час дій» спільно з нашими партнерами зробила гарне свято для всіх жінок нашого міста. З приходом весни, коли природа розквітає, коли починають цвісти квіти, жінки мають особливий шарм. Саме тому ми сьогодні зібрали жінок-підприємниць, жінок, які висловлюють свою активну життєву позицію, жінки, які хочуть спільно разом досягати нових і кращих звершень. Якщо підсумувати, свято для рівненських красунь вийшло напрочуд чарівним і корисним, а в свою чергу у кав'ярні «Монкафе» із філіжанкою смачної кави на вас чекають щодня.